Всім привіт! Це була наша остання говорилка у 2023 році, але публікуємо її тільки зараз, ну, бо, як то кажуть, після свят. Цього разу у нас вийшов такий моновипуск на тему архітектури і задач архітекторів. Але перед тим, як перейти до випуску, хочу сказати, що ми беремо участь у премії Dove в категорії подкасти, тож буду дуже вдячний вам за підтримку. Посилання на голосування залишу в описі на YouTube, Spotify, Substation чи де б ви це не слухали. Все, ну на цьому організаційний момент закінчено. В'ю до випуску і приємного послуховування. Всім привіт. Сьогодні наголосували тему про архітектуру і як часто ви її займаєтесь. Я сьогодні в такому тестовому режимі робив голосування, де можна обирати декілька тем. І я згадав, чому я це не робив до цього. Бо в якийсь момент тема про архітектуру йшла просто ніс в ніс з... то з AI, то з мікросервісами. От, але я думаю, що, в принципі, архітектура і мікросервіси, вона трохи перетинається. От, то що? Хто що може розказати про архітектуру? Я от недавно прикольне відео про Art Deco подивився. Ну, я можу розповісти, як свій досвід, як це виглядає і що це робить. Тобто, теоретично, в компаніях може бути свій якийсь архітектор, або цей взагалі улюблений аутсорсом архітектор на аутсорсі, який прийшов, намалював і пішов. А ви далі імплементуйте. І фактично в цих компаніях, де я там працював, архітектора як ролі чи окремої позиції майже ніколи не було. Тобто це або було на ліді, який там приймав якісь рішення, сам малював. Або взагалі це продукт роботи команди, яка щось там вигадує і будує. Тобто, наприклад, от в нас зараз саме так. Тобто в нас нема позиції архітектора, в нас є там пропозиція якогось там розробника чи ліда, який там щось там пропонує. І ми розглядаємо це, то, що він там запропонував, вносимо, хто які там вимоги хоче, тобто я з боку інфраструктури передивляюся, люди, які там Data Science роблять, вони то з Data Science роблять і подібне. І відповідно в результаті цього там фідбеку, який дається, ми вже там можемо щось там виконувати і якось воно там вже працює. І фактично так це є. А якщо говорити, чому без там фідбеку це працює розробляти? А що якийсь архітектор намалював, і йдіть виконуйте. Я таке теж бачив. І, на жаль, я за майже 20 років роботи в тек, в IT, бачив тільки одного архітектора, який нормально міг врахувати вимоги бізнесу, вимоги розробки, вимоги operations, як це робити, щоб воно нормально працювало, нормально деплоїлося, не було там золотим. І це був єдиний раз, і це фактично був великий американський фінтех, в якому був такий дядечко. І всі інші рази, в найкращому випадку, сідає якийсь досвідчений розробник і такий каже, що так, я знаю, зараз я вам все намалюю. Він малює в найкращому випадку там всі чотири діаграми, де розкладає там дата-модель, де там розписує, яка де опішка, які де об'єкти. Каже, отут у нас буде базочка, отут у нас буде кешик, і йдіть то все викатуйте. І мови про те, що а як ми будемо робити, наприклад, скейлінг цього щастя? Тобто, чи буде вертикальне, чи горизонтальне масштабування? Що ми будемо робити з базочками? Що ми будемо робити з кешами, як ми будемо досягати 4.9 доступності, які вимагаються, як ця вся срань буде деплоїтись так, щоб воно не падало. І оці всі речі, а я ще мовчу про там визначити якісь критичні метрики для моніторингу, цю всю херню, це все цей архітектор не робить. Він каже, от вам діаграма на рівні там, отут сервіс 1, сервіс 2, сервіс 3, ми такі питаємо, а балансер буде? Який балансер? Нафіга вам балансер? У вас же вон є нода. А що там робити з сесіями? І фактично найбільш життєздатна опція – це коли хтось робить пропозал,
якийсь сеньор-розробник архітектурний. Цей пропозал розглядається архітектурним комітетом, і туди включаються там опси, дата, security, якщо потрібно, можливо, там якісь ще UX і legal. Вони вносять ці свої правки, тобто це фактично такий pull request, та, який там розглядається, він змінюється інколи купу разів, і вже коли вже всі зворотні зв'язок враховано, тоді воно то все викотується у виконання. І далі ще потрібно не проїбати виконати нормально те, що намалювали. Бо найкраща архітектура намальована на папері, там і залишається, якщо її не виконали добре. І отут є проблема з тим, що ті, хто це все намалювали, мають бути під час розробки. І фактично тому дуже велику роль відіграє якраз той самий сеньор-розробник, який фактично призначається на роль того, хто це розмалює, вигадає і буде виконувати, можливо, в колаборації з іншими розробниками. Ну, от так. Але це досвід або консалтингу, або невеликих, або, ну, як, середнього розміру стартапів. Чуєш, а таке питання. Ви, коли робите цей architectural review, у вас є якісь таймфрейми для цього? Бо то, що я бачив частенько, це коли викатується такий пропозал, як ти кажеш, да, там документ, де описано, що ми будемо робити, що, яку проблему вирішимо, що пропонується, якісь діаграми і так далі. І це викатується для людей, щоб вони коментували, рев'ювали. І потім, знаєш, така тиша. Ну там пару людей зайшло щось там прокаментіло. І як... Коротше, як ви робите оце от кат? Знаєш, от все, от робимо. Воно виноситься на адженду наступного архітектор-мітінга, де всі, хто там не могли це прочитати чомусь, їх просять виділити там 3-5 хвилин прочитати. Останній шанс надати якісь там правки. Зазвичай в цей момент всі згадують про всі свої ідеї і поперли. Отак це працює. І фактично в нас це тижнево. Якщо потрібно щось дуже швиденько, може бути додаткове рев'ю. Наприклад, ми там збираємо щось заделіверити. В нас перший тиждень це спайки. На підставі там 2-3 днів спайка розробник каже, нам, щоб заделіверити те, що ви хочете, потрібно або змінити новий існуючий сервіс, або створити новий. Малює свій пропозал, ми розглядаємо, і далі воно йде в виконання. І от один з таких моментів, який ти гарний, що в нас теоретично є механізм, який має потім перевірити, що те, що ми побудували, насправді те, що пропонувалося. Але воно фактично не працює. І ну, так, щоб дуже рідко ми бачимо ситуацію, коли пропонувалося одне, врешті-решт заделіверили щось інше, і воно там якось працює. І починаються ці потім розброди, шатання. А є хтось відповідальний за це? Тобто хтось, хто має прийняти роботу, грубо кажучи? Ну, є, в нас все йде з продуктової організації. Ні, я розумію. Я скоріше до того, що чи є якийсь інженер, да, який якраз слідкує, от те, що ти казав, да, що потрібно, щоб імплементація була зроблена, бо інакше архітектура залишиться на папері. Мені цікаво, чи є, як знаєш, людина, яка responsible за те, щоб дивитися, щоб імплементація була те саме, що на папері, а не тяп-ляп і в продакшн. От такої людини нема, але в кожного сервісу чи там зона відповідальності на кшталт інфраструктури є відповідальна людина, який овнер. І цей овнер робить рев'ю всього, що пхають в його зону відповідальності. І він, звісно, рев'ювиться зазвичай не тільки і не стільки на відповідності того пропозалу, скільки на відповідність свого розуміння, як воно має бути добре, яке зазвичай як гайдлайн опубліковано в цьому проєкті. Ну, наприклад, має там пройти всі тести, має бути лінт нормальний, не можна ходити напряму в чужі бази, ну і там такий певний перелік, як воно має бути. І оцей овнер якраз і передивляється, що те, що йому пропонують, воно викатується.
Інколи, якщо це новий сервіс, у той, хто розробив, він і є овнером. Але овнер не тільки рев'ює, а він ще відповідає за доступність цього сервісу. Тобто, якщо воно там починає постійно падати і проче, ну це його головняк. У нас насправді так само. Тобто, я про питання Юри. Бо чого мене пригоріло на... Пригорає останнім часом, бо начебто є процес, де ми можемо пропонувати рішення і якось ці рішення продвигати. І насправді цього процесу немає. А є кілька десятків документів, які були створені колись, немає чіткого розуміння, чи цей документ є архітектурою, чи цей готовою до виконання, чи цей документ є просто пропозалом, і на бумазі є, типу, відповідальні, але за рахунок того, що цей документ не прив'язаний ні до якого тікету в Jira, який там планується, і робота над цим документом планується, ніхто не відповідальний за його закриття, фіналізування. І я ось почав розбиратись, як би так побудувати процес, накидав там якісь ідеї, що як ми можемо це заімпрувити, тобто, от, наприклад, створювати тікет related в Jira, щоб воно хоча б на борді висіло, і ми знали, що ми над ним працюємо, і доводили б цей тікет до завершення в done, переводили, коли ми заімплементували це рішення. Але тут курка-яйце, тобто я почав пропонувати, а всі йдуть в різними стежками, задають, мабуть, не ті питання, і я почав розуміти, що я не навіть сам для себе не можу сформувати процес або документ, як повинен виглядати, ну, тобто там контекст, там які проблеми вирішуються, яке повинне бути рішення, там альтернативи, і ось це, ось це. І почав дивитися, підвернулись на Framework Days відоси, де архітектори просто розказували, ну от якийсь процес є. І по факту продаж архітектури, підготовка саме архітектурного дизайну архітектором в багатьох аспектах співпадає з продажею будь-якого рішення, чи то бізнесу, чи то своїй команді, і це от стало дуже цікаво. Тобто, і якщо у тебе є амбіції там стати в майбутньому архітектором, це тобі також, я думаю, стане в нагоді. Ти просто будеш трохи причетний, ну, будеш трохи знати, як формувати свої думки і як готувати документацію. Не обов'язково там, наприклад, робити повний той документ на 40 сторінок, але хоча б приблизно притримуватись основних, я не знаю, там розділів, які треба висвітлювати і що потрібно згадувати в цьому випадку. І ще така ремарка, що Віктор казав, що архітектор на аутсорсі, типу, прийшов, намалював і пішов. І от якраз таки відос з того Framework Days, чим мене зацікавив, бо так, приходить архітектор з аутсорсу в їх випадку, він досить довго аналізує, збирає метрики, щоб йому була можливість довести, що його рішення буде вирішувати саме бізнес-кейси. Проаналізувати ризики, досить різні ризики, і там що була картиночка, як можна оцінити ризик, навіть так приблизно, бо ти про це не замислюєшся. І там була ще ідея, що якщо ризик насправді там маленький, то його все одно треба згадувати, бо на нього потім в майбутньому можна опиратись, що ми про це знали, і саме через це зробило отак, отак і отак. І ось поки ти, ну як, не прочитаєш книжку, ти про це не замислюєшся. А ось подивився відос, замислився, і щось захотілося почитати, а як ви свій процес вибудовуєте, і там може щось читаєте, або якісь референси використовуєте. Там типу ADR вже колись згадувалося. От я ще нове слово почув, TOGAF. Це там якась сертифікація по дизайну архітектури. Ну, дивись, з точки зору процесів, то ми в себе зрозуміли, що ці всі як важливі технічні речі, які не бізнесові, потрібно доносити до бізнесу.
І щоб це все працювало, ми в себе зробили імплементацію ShapeUp процесу. Тобто ShapeUp – це різновідність Agile, тільки різниця в тому, що в Agile в тебе більш-менш фіксований scope і не фіксований таймлайн. Тобто ми там робимо спринти, поки не заделіверимо, не зашіпимо, так? А ShapeUp – це навпаки, що ми там ставимо мету, ми щось маємо зробити там, наприклад, за 3 чи 6 тижнів. І робимо таку штуку, як піч спочатку, тобто технічні пічі, бізнесові пічі, де ми як просуваємо якусь ідею, що от так і так, от в нас є якась там проблема технічна чи бізнесова, не знаю, там падає сервіс, давайте пофіксуємо, щоб перестав падати, бо це в нас отака саки проблема. Всі пічі технічні, бізнесові. І йдуть до комітету продакт-менеджерів і бізнес-лідів, і технічних лідів, де ми всі разом торгуємося, на що ми витратимо час інженерної команди, ну, наступні 6 тижнів, наприклад. І от тут потрібно розуміти, кому ти що розповідаєш. Тобто, якщо ти говориш з бізнесом, комусь потрібно донести, що оце піч, ти там пічиш якусь технічну проблему, і це зекономить чи гроші, чи менше проблем в юзерів, чи ще щось. Далі, якщо вони кажуть, окей, давайте ми оці пічі розробляємо глибше, вони перетворюються на так звані bets, тобто ставки. Тобто ми робимо ставку, більш-менш детально вже розписуємо, що саме ми хочемо зробити, які цифрові критерії успіху. Ну, наприклад, ми хочемо зробити, щоб сервіс білдився на 10 хвилин швидше. Для цього ми там фіксуємо якісь залежності, і тим самим ми економимо там 3 години на місяць всім інженірингу, наприклад. І вже далі ці переносяться в етап так званий бідінг, коли у ці всі bets, за них голосують всі стейкхолдери в компанії. І в кожного стейкхолдера є умовний токен, ну там 3 токени, і вони можуть проголосувати, куди витратити capacity інженеринг команди. І фактично цей топ, тобто таким чином, от в нас є там умовно там 15 людей, в них є там протягом тижня, протягом місяця 4 тижні, там 3 місяці, там 1,5 місяці, 6 тижнів, та 6 на 15 певна кількість тижнів. І ми голосуємо, куди ми витрачаємо тиждень інженеру. Вся компанія голосує. І вже на підставі цього, те, що там війшло в топ, це ми беремо в екзекюшн. І протягом там 6 тижнів намагаємося заделіверити якомога більше в цьому напрямку. Якщо щось там не виходить, то ми там ідемо, кажемо, дивись, тут насправді нескінченно, давайте отут обмежимо або поріжемо скоп. Ну і це нормально. Тобто скоп ріжеться, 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 поки ми щось там значне, ну або відчутне, працюючи, не заделіверимо за ці 6 тижнів. І от таким чином, якщо якась технічна проблема, то вона не є проблема окремого там інженера, та вона є проблема всіх. Наприклад, ми не можемо там тестити, чи ми релізимо з даунтаймом. Якщо ми релізимо з даунтаймом, ми в бізнеса питаємо, чи є проблема це для бізнесу взагалі. Бізнес такий, ні, нам окей, ви тільки за добу кажіть, коли воно буде там зупинено, і нам все окей. Ми такі, окей. Тобто те, що могло бути інженерною проблемою, насправді не є проблемою, і воно там якось вирішується. Інші речі, вони такі, о, наприклад, security compliance є проблема, бо без цього з нами не хочуть працювати інвестори та партнери. І відповідно, compliance і там якісь там дірки в сервісах чи там в лібах не є моїм головним білем, вони є головним білем одразу там VP of Partnership, бла-бла-бла. І на підставі цього вона голосує, каже, давайте ми виділимо там 3 тижні на те, щоб позакривати всі known issues по security. Так? Ну, тобто, отак працює алокація ресурсів в нашому стартапчику. І це вигадали хлопці з буткемпу. І воно, ну, в принципі, після там певного навчання і зламати майндсет розробникам доводиться трошечки. І опсам всім. Але воно, в принципі, отак працює, і це перестає бути твоєю маленькою проблемою, з якою ти сам там ночами довбишся і нікому не можеш донести. Ти таки кажеш, хлопці, отут є отака штука. Вона є для вас взагалі проблема? Такі, ні, не проблема. Ну, все. Ну, тоді не проблема.
Чуєш? І плюс, так. Да, а як ви на етапі цього бетінгу, навіть, скажімо так, після того, як ви зробили бетінг, як ви, чи є взагалі, по-перше, у вас така проблема, як конфліктуючих пріоріті? Ну, тобто, що, наприклад, буде, якщо скажете, окей, от 6 тижнів ми робимо там X, і ви робите, і тут приходить якась супер urgent important, там, я не знаю, треба задоліверити оце, тому що там інакше інвестор бабки не дасть, або там інакше комплаєнс прийде і всіх закриє, ну щось таке. Ну, я ж тобі кажу, то, що кожен токен це фактично це еквівалент, мабуть, вже після розробника. Саме після того, от саме цікаво, от в момент, коли вже імплементація йде, тобто ви вже проголосували, ви вже взяли в імплементацію щось, там вже, я не знаю, пройшов там тиждень-два, і тут прилітає, ну, або змінюються, знаєш, якісь умови. Тобто всі думали, що, ну, умовно там, да? Або людина, яка була за це відповідальна, думала, що, ну, ок, нам, наприклад, не потрібен там якийсь супер-секюрний access management, тому що, ну, наче норм. А потім там щось змінилось і вже потрібен. Або там, я не знаю, Євросоюз прийняв нову регуляцію і тепер, щоб зберегти ваш бізнес в Європі, вам потрібно щось заімплементувати. От такі штуки. Ну, дивись, якщо щось в рамках цього скопу, BETS, та, тобто от, саме тому воно називається BETS, а не якийсь там скоп роботи. Тобто це наша ставка, що ми в напрямку там секюрного доступу будемо копати наступні 6 тижнів силами двох інженерів. Вони копають, спілкуються зі стейкхолдером, який поставив на це ставку, що вони накопали. Тобто, наприклад, вони теж перший тиждень риють і кажуть, о, ти знаєш, нам, щоб це запрацювало, потрібен суперсекурний якийсь сторонній сервіс. Він такий, окей, що ми можемо зробити? Що ми маємо почати робити цей сервіс? Чи ми можемо, наприклад, зробити дуже детальний proof of concept цього, чи що ми, як ми робимо? Та? Тобто це технарям кажуть, що ви можете зробити? Вони кажуть, ну, маючи на підставі, що в нас залишилось 5 тижнів, ми, наприклад, можемо зробити proof of concept, а цей суперсекюрний сервіс ми просто детально напишемо, які вимогам він має відповідати. Вони роблять це, врешті-решт роблять демо, наприклад, і показують. На оцей час, коли ти кажеш щось, прибігли, щось там сказали, це комунікується на рівні продакт-організації з бізнес-стейкхолдерами і визначається, чи є це насправді такою ж аж проблемою, що от потрібно щось там все кинути і побігти. Зазвичай ні, насправді. Якщо це є проблемою, то ті, кого це з бізнесу торка стосується, вони кажуть, окей, я беру свої токени з того, що було, ми погоджуємося, що ми викидаємо те, що ми встигли зробити, тобто вони за це платять фактично втраченим часом інженерів, і інженери туди йдуть піляти те, що вони цей бізнес вирішив піляти. Оцей втрачений час, це ми робимо примусово, як зворотній зв'язок для бізнесу, що якщо ви міняєте пріоритети, то ми умовно все втратили, що ми там встигли напрацювати. Якщо ви дуже часто міняєте, то ми дуже мало встигаємо щось зробити. Ну і це насправді працює. Тобто там була пара людей, яка там намагалася на ходу міняти, дуже швидко приходило до того, що їх BETS не дають жодних результатів, і там вже з ними розбирався там топ-менеджмент, врешті-решт вони почали більш-менш нормально працювати. Бо коли вони постійно смикали, результату не було жодного. Тобто це, не, знову ж таки, втрачені результати, це не проблема інженера, котрому приходять і кажуть, ти знаєш, в тебе було 6 тижнів, залишилося 1 тиждень, давай швиденько щось робити. Ні, він такий, от скільки встиг, все, підняв лапки, далі воно йде далі. То не проблема інженера. Тобто, насправді, оці багато речей, про котрі ви говорите, це не є інженерні проблеми по своїй сутності, як парсей, по своїй сутності. Це є проблеми бізнесу, які їм потрібно просто показати. І далі вже бізнес може сказати, дивіться, оцей сервіс тече по пам'яті, він тече вночі, і робити онкол в Північній Америці дорого. Он є поляки, які це роблять в 5 разів дешевше, і на бюджет рефакторингу ми можемо ще 3 роки це просто аутсорсити. Давайте ви дасте ранбук, поляки або українці посадять людину, яка буде цілодобово за тим дивитися, нажимати кнопку, коли потрібно. Окей, теж рішення. Просто його потрібно доносити. Питання, як доносити? Ну, і це ж треба вміти. Ну, ясно, що окрема річ – це конвертувати твою персональну біль бізнесу. І то, що ти там, наприклад,
відчуваєш, що десь погано, це ще не значить, я згоден, що це погано для бізнесу, але загалом, якщо ти, якщо навіть це погано для бізнесу, то ти все одно не вмієш це конвертувати. І інше питання, це от саме про процес оцих рішень, як їх, ну, намагатись продати. У вас прикольно, там пітчинг і все таке. Але ви ж десь це документуєте, в якому форматі це виглядає, чи, і як ви навчаєте цього інженерів? Бо, наприклад, там сіньор, так, дай йому щось намалювати, він щось намалює. Бо ти от згадував, у тебе щось якось, от в більшості компаній воно є щось якось. Щось хтось намалював, і навіть якщо намагаються створити якийсь темплейт, то у людей нема розуміння, що в цей темплейт заносити, бо, ну, контекст, ну, окей, чи там якісь юзкейси тут, а якісь юзкейси там. І кожен пише, що він думає. Чи ви проводите якісь курси, тренінги для того, щоб всі були на одному рівні? Я закинув в чатик книжку. А ми цю книжку спочатку там топ-менеджмент передивився, потім інженерний лідершип передивився, потім ми там спробували пограти, як то кажуть, на папері теоретично цей шипап в нас зробити як інженерів. Потім після цього ми вже робили декілька knowledge transfer сесій з інженерами, і фактично в нас перші 2 чи 3 цикли, вони були навчальні. Тобто вони там були з дуже великими затримками, купу там туди-сюди переговорів, хто що має як робити. Але врешті-решт ми устаканили вже такий документ, як це має бути проходити, як це має бути працювати. І ті, хто в командах вже працюють, вони вже знають, що від них очікується, де що, як буде. На все про все, ну, десь півроку в нас пішло. Тобто от, в принципі, останні 2 спринти ми вчасно в це... Все, ну, не спринти, цикли. Тобто, я все ніяк не перебудовую свої. Що ці цикли, шейпап, останні, ми вчасно заделіверили, що було, ми їх закінчили, як мало. Була чиста комунікація з стейкхолдерами, що буде, чого не буде, чому не буде. І, в принципі, все було зашибісь. І ми задоволені дуже з цією ідеєю. Ну, тобто прикольно, виглядає як процес, який автоматично і навчає тебе продавати рішення, хоч архітектуру, хоч не архітектуру, будь-яке. І досить швидко ітеруєтесь, і не встигає документація протухнути, виходить. Ну так. Ну, знову ж таки, це воно так дуже файно працює на рівні маленького стартапу. У нас всього-навсього так, трохи більше, ніж 100 людей. Я також хотів це спитати, бо на великих компаніях, коли в тебе там багато тімів, то воно може не так сильно скейлитись. Ну, дивись, воно, по-перше, працює як саме, так само, як будь-який agile, та, в тебе просто може бути agile-agile, тобто кожна команда має свої цикли, а вона має своїх там стейкхолдерів, свої токени, які там розподілені цими токенами. Та? Тобто головне, що вона дає зворотній зв'язок бізнес людям, скільки capacity команда має, тобто в тебе нема такого, що 3 стейкхолдери, кожен з них щось вигадав на всі 3 тижні роботи на всю команду. Вони між собою мають свідомо, явно згодити пріоритети. Друге, що в тебе оця кількість токенів, вона прив'язана до якогось кванту часу розробника, і вони між собою вже згоджують, яка є там проблема, нема. Тобто фізично немає можливості забукати, запланувати більше роботи, ніж є наявно в команді. Хоча є такий момент, що команди ж не одноманітні. Тобто, наприклад, у нас інженери, та в нас є там є платформ-інженер, є пара дата-інженерів, є там декілька бекендерів, декілька фронтендерів. І відповідно те, що ти плануєш, воно має більш-менш рівномірно їх по спеціалізаціях навантажувати. А не так, що в тебе ці 3 тижні тебе за там всі 12 людей платформ-інженер херачить, а потім тільки фронтендер херачить. Ну і це теж ми таки робимо спрочит, скільки в нас є там capacity, і такий capacity planning, щоб дивити, що в нас нема там занадто оптимістичних. Та? І плюс це йде через єдиний борд планування, тобто Jira має таку штуку, як
company whiteboard, де там можна дуже гнучко їх нашинкувати. І туди ж влізає вся підтримка. Тобто ми свідомо на підтримку виділяємо окремий час. І він, ну, фактично резервується. Ми свідомо туди ж вносимо роботу з technical debt. Тобто technical debt – це теж частина цього бету. Тобто ми окремо робимо невеличкий бет, куди вноситься technical debt, який там потрібно робити там умовно зараз, ну, який має найвищий пріоритет. І ми спочатку в рамках технічної організації, інженерної організації, пріоритизуємо, які в нас найбільш болючі речі є. І воно як один з бет доноситься до цього бет-тейблу, на якому вже ми кажемо, оцю штуку потрібно обов'язково робити, бо в нас там щось буде. І це щось буде, потрібно перерахувати в гроші. Ну, або кого воно там стосується, або клієнти відваляться, або комплаєнс не пройдемо, або там Амазону доведеться за цей продовжений саппорт робити. Так? Наприклад, ми там базочки не встигаємо з Postgres 11-го мігрнути, ми такі перерахували, пацани, от стільки кілобаксів на місяць вам буде коштувати перенесений фактично міграція зі старого позерсу на новий. Ну, бізнес такий, ну, бля, ну, окей, розуміємо, та? І вони співставляються. Ну, тобто, цей процес фактично, він робить зворотній зв'язок між інженерами та бізнесом, тому що майже у всіх інших конфігураціях його нема. Тобто, бізнес щось там собі вигадав, спускає інженерам. Так, це тільки в мене Віктор пропав. Ні, відвалився, здається. Ну, от, до речі, Віктор казав, що конвертувати в гроші. І це, здається, найскладніше. Бо більшість інженерів, навіть якщо до них зверху спускається бізнес, вони можуть розказати, що там код гівно, або архітектура гівно. А чому гівно? Незрозуміло. І ось питання, як донести. Донести потрібно через ризики, якісь метрики, а якщо їх нема, то це прям дуже складно. До речі, ще поки Віктор не прийшов, він там казав, що ще архітектор прийшов і пішов, але ось чим мені ще сподобалося той відосик з Framework Days, те, що там, архітектор прийшов, намалював, розписав ризики, і паралельно він ще навчає команду. Тобто він не просто там залишив Confluence Page або там 40 сторінок документу, а він ще проробив весь цей дизайн з лідами, з сіньорами, які потім будуть це імплементувати. Окремі випадки я чув, що чуваки просто навіть набирають команду нову, і вона потім саппортить це рішення. Ну, оце ти доводиш, як воно правильно має бути. Більшість... Ну, так. От про це я тільки там чув на крутих конфах, там, де чуваки розповідають, що вони таке роблять. А може не роблять, може просто розповідають, бо це як... Знаєш, про конфи на цьому, на DevOps Day Chicago, там був прикольний слайд, де було написано «What is the difference between shit and bullshit?» І відповідь «Bullshit is what you're talking on the conferences, and shit is what's running in production». Тому, знаєш, от. Але дуже дякую за книгу, бо звучить цікаво цей процес, і я якраз хотів попросити, щоб про нього більше почитати, і от прям так раз, є що почитати. Я можу розповісти, як у нас ці штуки робляться, але перед тим я хотів спитати, а чи бачили ви роль архітектора десь не в аутсорсі? Бо я, чесно кажучи, ну, по-перше, я ніколи не працював в аутсорсі, тому я не дуже шарю. Завжди це були там якісь або principal інженери, або якісь там senior інженери, чи ще якось там ліди і так далі, але дуже рідко був саме от title архітект. В мене також є пару прикладів, тож Віктор може розпочати, а я підхоплю. У мене коротенько буде. Ну, я бачив це як архітекти. Тобто, дивись, роль і title – це різні речі. І там, де я бачив, це не було як тайтл архітект, але це була роль архітекта, і це явно було прописано, що ці люди відповідають за там координацію, за то, як воно має бути, які сервіси. Це ясно. Я просто того, що я зустрічав таких людей, які були названі якось типу принципал, знаєш,
щоб в них не було ну, звички архітектора. От, наприклад, є така контора Intuit. Ну, це такий 1С західного таку, світу. Знаємо. І от в них є такі чуваки, яких звуть там Distinguished Engineer, і їх там декілька десятків на 30 тисяч співробітників. І оці Distinguished Engineer'и, вони фактично роблять референсні архітектури, вони роблять рев'ю архітектури якихось нових сервісів, які приходять, і вони ж відповідальні за те, щоб якщо щось там масштабується, вони це там рев'ювають. І от вони фактично займаються цією архітектурою. А в них внутрішньо більш ніж 500 мікросервісів, деякі з них ніфіга не мікро. І оці Distinguished інженери, вони знають, як їх нормально зробити оркестрацію, координацію і хореографію, щоб заделіверити щось там нове, незвичне. Тобто в них або приходять запити з бізнесу, ну, типа, нам потрібно таку херню придумати, і щось наше там, яке є у нас в команді, там, тімліт, ну, або тімліт каже, мені потрібна допомога, я не бачу, як це нормально зробити. Або вони кажуть, ми тут вигадали якусь нову фігню, а давайте ви порев'юєте, чи не є це комбінацією якихось існуючих сервісів, чи може воно заміняє існуючі сервіси. Ну і відповідно вони там ще на рівні підтримки постійно рев'ювають існуючі ці сервіси, наскільки вони відповідають безпрактисам, які компанія зараз має. Ну бо там в якийсь момент визнали, що в нас там має все комунікувати через умовну Kafka. І відповідно хтось має пройтись по там всім цим сотням сервісів і зробити пропозал команді, як це має бути перероблено на Kafka, і відповідно з часом це заделіверити в рамках таймренджу, який там був узгоджений на цю всю міграцію. А друга штука, яка є в Амазоні, в них це були принципали, і вони теж займаються архітектурою, але в Амазона архітектурою теоретично можуть займатися всі, та, тобто починаючи там з джуна, але цей рев'ю, тобто хто має там ставити approval, воно починається з principle і вище. Тобто всі можуть зробити proposal, задокументувати згідно, як воно має бути, але рев'ю роблять principle і вище до того, як воно піде в виконання. Окей, зрозуміло. У нас як це працює? Ну, я не можу сказати, що воно все ідеально. Працює через документи. Ми їх називаємо RFC, але, знову ж таки, їх можна назвати як завгодно. Тобто, фактично, це дає якийсь пропозал, який, зазвичай, виходить від команди. Тобто, знову ж таки, будь-хто може створити такий цей RFC, може хоч джуніор-інженер створити, хоч лід, це не є важливо. І цей документ потім шериться зі стейкхолдерами. І це такий перший підводний камінь, тому що спочатку це було плюс-мінус легко, просто шерився з усіма тех-співробітниками, і далі там вже кому цікаво, ті читали. Ну, там було декілька там обов'язкових рев'юверів, кого потрібно залучити, і всі інші зацікавлені могли просто прочитати, там залишити свої коменти. Зараз, коли тільки в берлінському офісі щось там більше 1500 людей, це, ну, стало трохи напряженіка, тому оцей такий перший підводний камінь зрозуміти, а хто саме є стейкхолдером якоїсь зміни. Тому що, наприклад, там, коли я там взяти ті самі тестування хелмчартів, так, воно ж теж почалось з такого документу, коли я написав цей пропозал. Ну, типу, фронтенщикам їм все одно, їм паралельно, як там тестують ці хелмчарти, вони від них дуже далеко. От. Потім іде десь, ну, плюс-мінус два тижні на рев'ю, люди залишають каменти, відповідно той, хто створив цей RFC, відповідає на каменти. Ми намагаємось робити, щоб документа був овнер, і цей овнер це була людина, тобто це не як не від команди, а щоб хтось був як мінімум відповідальний за те, щоб продивлятися, що там люди накоментували, якось відповідати, там відповідно підфікшувати, якщо там є якісь поради, які мають сенс, або там щось не додивились і так далі. І коли це вже зроблено, тоді це RFC закривається,
проєкт береться в роботу, і ну, береться в роботу, це означає, що створюється там умовно епік в Jira, нарізаються таски, що треба робити, і далі вже з інженеринг-менеджером і з продакт-менеджером устаканюється, як цей проєкт вклинюється в загальну, да, в якусь загальну картину того, куди всі йдуть. Це працює з проблемами, з таких от очевидних проблем. Ну, перше, це ентропія в коментах, бо, на жаль, іноді люди приходять коментувати просто, щоб, знаєте, як ну, підняти руку, типу, подивіться, побачите мене, от я є, дивіться, який я класний. І залишають коменти, які не мають жодного, ну, не те, що не мають жодного стосунку до того, що описано в документі, але буває таке, коли, да, там в кожного документа є скоуп. І в цьому скоупі там вказано, про що ми взагалі говоримо. Тобто там може бути написано, що дивіться, ми розглядаємо оцю частинку великої системи, але ми не говоримо не про що, ну, все інше, це out of scope. І по-любому хтось знайдеться, хто прийде такий, ну, я розумію, що out of scope, але от давайте, а що, якщо, от давайте поговоримо. І такий, ну, давайте ні, давайте не тут. Це одна така штука. Інша штука, що у нас немає як такого цього рев'ю-комітету, і, відповідно, не завжди ясно, а коли закривати цей документ. Бо це ж теж частенько таке буває, коли все документ закрили, почали працювати, потім хтось прибігає, такий, о, я ж там коментів залишив. Такий, ну, сорі, потяг пішов. І останнє, це в великій компанії, коли вже є багато команд, набагато важче, ну, не те, що набагато важче, а є ще оцей от оверхед на те, щоб узгоджувати роботу декількох команд, тому що є проєкт, ну і насправді багато проєктів, які потребують декількох команд, які потребують людей з різною експертизою, або потребують якісь зміни в сабсистемах, які овняться різними командами. І тоді виникає питання якраз цього алайнменту, тому що в одній команді можуть бути одні пріоріті, в іншій команді можуть бути інші пріоріті. І вийде так, що те, що супер хай топ урджент для однієї команди, це якийсь там 10-й пріоритет для іншої команди. Для цього в нас теоретично є продакт-менеджери. І от ідея в тому, що коли відбувається планінг, такий, ми не по квартально, ми по півроку робимо такі глобальні планінги. І менеджери між собою домовляються про те, як саме заалайнити оці от команди, як узгодити напрямок роботи команд. І відповідно до цього часу команди, ну там люди команд зазвичай готують як такі, ну не те, щоб прям документик, а більш так, такі як, ну я думаю, що наступний півроку мені потрібно буде оце від цієї команди, і там ото від тієї команди. І потім менеджери вже між собою там домовляються, як це все зліпити разом. На практиці оце дуже важко, і на практиці чим більш проєкт ізольований до однієї команди, тим простіше. І, ну, да, і в мене немає відповіді про те, як ефективно алайнити багато команд, на жаль. Тому якщо в когось є, я буду радий послухати. До речі, про скоуп документу. Тобто він виключає з себе якусь конкретну імплементацію. Ну, тобто, наприклад, ну, простий приклад, ми там вирішили, що нам для Terraform потрібен лінтінг. А вже вибор тулів, які ми будемо юзати для цього, це вже буде вирішуватись на рівні епіку сторі, так? Чи як? It depends. Давай на прикладах, да, розберемо. От, наприклад, з того, що ongoing – це міграція з self-hosted Kubernetes кластеру в EKS. Причому навіть не те, що міграція, а такі перші кроки proof of concept, чи підійде нам EKS, чи не підійде. Відповідно, нам потрібно переробити, ну, майже все, що в нас є, і зрозуміти,
А чи потрібен нам ЕКС взагалі чи ні? Які бенефіти, які плюси-мінуси? А як ми будемо розгортати цей ЕКС? А як ми будемо деплоїти туди те, що ми називаємо Core Plugins? Да? Тобто, ну, фактично там, я не знаю, CNI, Ingress, Service Mesh, оця вся фігня. І ми створили три окремих документи. І там скоп першого документу. Давайте подумаємо, чи потрібно нам, тобто навіть не подумаємо, давайте домовимось, чи потрібен нам взагалі ЕКС. Які плюси? Такі-то, такі-то. Які мінуси? Такі-то, такі-то. Ок, не ок. Люди порев'ювали, такі, ні, ну, нормально, можна робити. Наступний документ. Давайте поговоримо, як ми будемо розгортати сам по собі цей ЕКС. Як ми будемо піднімати кластер, створювати ноди і так далі. Є, і отут якраз, наприклад, ми говорили про тузи, тому що, ну, мені здається, це теж залежить від компанії, від культури в компанії, але я завжди виступаю за стандартизацію, і мені здається, що коли от на етапі цього дизайну, на етапі документу було узгоджено, ну, не прямо імплементація про те, що, там, я не знаю, отак ми будемо розбивати модулі Terraform, а хоча б є домовленість, що це буде Terraform, то це спрощує життя потім дуже сильно, тому що потім комусь подобається одна технологія, іншим подобається інша технологія, а під ту технологію в нас є інфраструктура, а під цю в нас немає інфраструктури, і як з цим жити, ніхто не знає. От. І, наприклад, в цьому другому документі ми вже розглядаємо такі, окей, як ми можемо підняти ЕКС? От є Terraform, от є CDK, от є CloudFormation, от є, там, теоретично можемо щось своє написати, які плюси-мінуси в кожного з підходів. Вирішили, окей, класно. Тобто без таких, без прям якихось глобальних, ну, без маленьких деталей, ну, умовно, якщо ми там один з варіантів, який ми розглядаємо, там, це CDK, ми не говоримо там, якою мовою ми це будемо писати. Ми просто говоримо, що, ну, от є CDK, от його бенефіт в тому, що можна взяти нормальну мову програмування, ну, нормальну в сенсі, general purpose мову програмування і колбасить. І це, типу, класно. Мінус, ну, не всі знають всі мови програмування, відповідно, може бути таке, що ми візьмемо там якусь мову, яку там хтось інший не знає, відповідно, їм буде важче працювати з цим кодом. Ну, це я зараз так, фантазую ці приклади. От. І третій документ – це про те, як ми будемо ці от core-плагіни встановлювати. І відповідно, ну, тут такий треба трохи тримати баланс між тим, щоби просто робити, як казав мій шеф з однієї з минулих робот, сралі-мазалі, коли, знаєш, там, в тебе просто документ напише, ми будемо будувати зорильот. І всі такі, да, клас, типа, зорильот, зашибісь. А як, що, що для цього брати, що ми будемо використовувати, це вже якось там потім прийде. Але з іншого боку, щоб не залазити в якісь, знаєш, прямо, щоб не було суперечок в цьому документі, як ми будемо називати зміни. Ну, тому що це не має сенсу на цьому етапі. От якось так. Тобто це теж таке, знаєш, типу engineering feeling. Ну, в мене один тип документів – це ми будемо будувати зорильот, а другий тип документів – ми візьмемо ось цю технологію, а може ось цю. І ще запхнули, коли ми будемо це робити. Ну, типу, в наступному квоті, і що за чим. Тобто в сам документ напхали планування. А що, як на мене, там повинна outcome з цього документу буде не те, що ти там в табличках все розписав, а завів епіки, і ці епіки вже спланувалися на пленінгу чи рефайменті. Слухай, мені здається, нормальний підхід – це мати такий, знаєш, як каскад документів, в тому плані, що в тебе вони можуть називатись однаково, ну, в плані, що ви їх всі їх можете називати RFC. Ми колись намагались робити каскади з різними назвами, це не дуже, ну, не те, що воно працює, просто в якийсь момент люди починають плутатись, бо ми робили, типу, як два таких тіра документів, це були RFC і Proposal, і от RFC це якраз було щось таке глобальне, типу, давайте будувати зорильот, а Proposal це було, а отак ми зробимо двигун, а отак ми будемо робити бензобак, а отак ми будемо робити там living model, знаєш, ну, от такого плану. Але потім якось люди почали плутатись, і було не завжди ясно, а от я хочу щось тут запропонувати, а чи це big enough для RFC, а чи це proposal, якщо, ну, от якось так.
Тому в якийсь момент ми просто все це почали називати RFC. Але, як на мене, це нормально робити документи різного скопу, в сенсі, що в тебе можуть бути документи як про зорильот, так і про конкретно про двигун, і їх можна, ну, знову ж таки, типа дякувати ЦЕРНу і СРУЛІ, в нас є гіпертекст-протокол, можемо ці документи лінкати між собою, і тоді в тебе, да, є такий каскадик, типу, що от у нас є такий як парент-документ, де ми глобально описуємо якусь величезну, величезний проєкт, якусь величезну там міграцію чи величезну задачу, а от є оці от дочірні документи, де вже там якісь конкретні моменти такі описані, і відповідно так, у нас може бути глобальний документ про те, що ми хочемо мати повністю асинхронну інфраструктуру, ну, інфраструктуру, там, архітектуру, да, щоб там, що всі сервіси мають спілкуватись через за допомогою, да, там, меседжі, да, там, через якийсь меседж-брокер. Окей, окей. А потім мати дочірній документ, в якому ми розглядаємо там різницю і бенефіти, там, я не знаю, Kafka, RabbitMQ, RedPanda і цих черг в Postgres. Ну, якось так. А оцей перший запит на імплементацію, не знаю, того ж меседж-брокеру, це він, от, наприклад, зі Slack вам написали, типу, хочемо меседж-брокер, або там ще щось таке. Це, ну, з моєї сторони, як фічер-реквест виглядає. Чи трекаєте ви такі фічер-реквести, чи це просто заводиться як старя, або бага, або як це виглядає у вас в трекінг-системі? Бо просто в скопі цього вже тікету джирівського можна робити той RFC. А це зазвичай виглядає як... Ну, дивись, тут я більше працював з таким, що ці ініціативи виходили звідки зсередини, і тоді, як в теорії це мало би працювати? В нас є product people, да, там product менеджери, саме от в платформі, і по-хорошому, якщо в тебе є отакий от feature request, ти звертаєшся до них і кажеш, хочу отаке. І вони це вже там дискутують з командами, як ми можемо це зробити, там команди, я не знаю, там роблять якісь proof of concept, там дискутують, роблять ці документи і так далі. Це в теорії. Ну і в теорії будь-хто може піти цим флоу, неважливо, ти зсередини заходиш, ти ззовні заходиш і так далі. На практиці це більш хаотично, в сенсі, що є багато команд, кожна команда плюс-мінус знає, знаєш, це, як то кажуть, святий gut feeling, плюс-мінус знають, що їм треба зробити, там, чи які, що їм болить, чи які фічі в них просять і так далі. І ці люди такі вже, так, потрібно завозити оце, треба робити там оце чи оце, і вони, відповідно, драйвлять ці от архітектурні якісь штуки. Я не можу сказати, тобто, я бачив гірше, я бачив краще. Я не, тобто, це знаєш, як, ну, тут є свої проблеми, да, тобто, те, що я кажу, що проблема з алайментом велика. Є також теж проблеми, які я бачив в своєму житті, це так званий promotion-driven development, коли комусь хочеться отримати promotion, а там вже після сеньора, щоб отримати promotion, потрібно якихось, ну, щось таке серйозне зробити, вже не вийде просто сказати, дивіться, я класно пишу код. Люди починають, я не знаю, видумувати оці от космічні кораблі. Менеджмент дуже... Це теж інша проблема, знаєш, така, ну, це теж менеджерська більша проблема. І от мені дуже сподобалося, як Віктор казав от про ці от токени, і про те, що ти можеш витратити якусь кількість токенів, і якщо що, вони до тебе не повернуться. Тому що це додає оцієї ваги відповідальності, що ти не просто, знаєш, там даєш зелене світло всім просто. І бо це, ну, знаєш, типа, менеджери дуже легко купують оці от блістяшки. Тобто це насправді дуже легко прийти, намалювати там оці от замки в повітрі, сказати, як буде класно, якщо ми зараз тут обмажемося всі кавкою, і потім не доробити, закинути це на півдорогу. Ну, типу, знаєш, отримати за це промоушен, закинути на це на півдорогі і почати робити наступну яскраву стекляшку, тому що, ну, це ж не останній левел промоушену, треба ще. І
Мені здається, оця система з токенами прям мала би це вирішити. Ну, бачиш, це якщо вона прийнята на рівні всієї організації, то буде таке, що ну, ви тут погрались, але нам треба, типу, оце срочно пофіксити і все. Так, а вже ж, чесно кажучи, оце якраз такий, знаєш, здоровий топ-ту-ботам approach, ну, в сенсі, не коли в тебе є, знаєш, якийсь архітектор в цій башні зі слонової кістки, або там який, знаєш, CTO, який приходить, стукає по столу і каже, все, з сьогоднішнього дня ми робимо так. Як це, знаєш, це от HIPPO principle, highest paying person in the room. Але є отака, знаєш, як ну, здорове розуміння когось наверху про те, що так, нам треба якось причесувати там зоопарк технологій, або нам треба, ну, коли в тебе є якісь зрозумілі цілі, що це не просто, ти сидиш такий, нудишся і думаєш, блін, ну, якось хочеться щось зробити класне, о, прочитав про серверлес і почав там фігачити серверлес, знаєш, ну, умовно. А коли в тебе є якийсь отаке от холістичний погляд, це, як на мене, допомагає. За найбільш оплаченого в кімнаті це може бути цей пламбер. Так, невеличка історія про архітекторів. На одному з проєктів у нас їх прям було багатько. Аутсорс, насправді аутстав, і за рахунок такого більш продуктового відчуття, тобто архітектори були у нас власні, і зі сторони замовника, і в нас було декілька з тайтлом архітекту. Зі сторони замовника було два прикольних. Один багато розповідав, а інший мало, але робив офігенно. І ось вони там щось інколи проєктували, і ми до них ходили. Ну, то воно таке було, щось в хмарах там літали, десь на хай-левелі, ми навіть не торкалися тих їх діаграм. А потім у нас була реструктуризація команд, і в нас так вийшло, що була команда. На команду розробників був там один QA, один DevOps і один архітект. Ну, називався він архітектор, мабуть, маленький такий архітектор був, або техлід, ну, не знаю, як назвати. Але архітектурні рішення по аплікейшену і інфраструктурі, ну, ми з ним займалися разом. Тобто в нього не хватало, наприклад, компетенції по інфрі, в мене навпаки, і ми ось разом під час консультацій чи якісь там мітингів і разом з командою, в тому числі, робили свої там документи по загалом дизайну нашої маленької команди, яка пилила маленький аплікейшн або великий. І що, як ти був задоволений таким підходом, чи так, чи ні? Так, насправді було прикольно. У тебе є велика, ну, і відповідальність за твої рішення, і ти бачиш вже outcome, він більш наближений до того, ну, що ти можеш там потицяти руками, так, ті рішення, які ви приймали. Але це недовго було. Ось. І все. Ну, прикольно. Насправді повинна бути людина, яка тримає в голові ціль, куди ви рухаєтесь, і розуміє, там, до чого ви йдете і чому там це не потрібно робити. Так, це може бути, ну, там, якийсь розробник, але розробник повинен мати вагу, і з іншого боку, там, навіть якщо він щось там запропонував на початку, то це не значить, що ніхто не може до нього підійти і підкоригувати рішення. Знаєш, мені іноді здається, що от коли, якщо говорити, да, там про архітектуру якихось програмних продуктів чи інфраструктури і так далі, було би дуже прикольно почитати, не те, що почитати, а якось повчити урбанізм, тому що мені здається, що ці от продукти дуже, ну, от розвиток продуктів дуже сильно нагадує, ну, мені чомусь нагадує розвиток міст.
Тобто, знаєш, в тебе місто може як середньовічне, да, там розвиватись так повністю хаотично, і кожен будує щось десь якось, або так більш узагальнено. Ну, або насправді не тільки середньовічне, зараз теж купа прикладів, коли міста розвиваються якось. Багато так про який розвиток. Мене так, знаєш, часто перепутувало. А що ж ти там знаходиш в цьому, як ділять ігри, якщо ти до розробки жодного стосунку не маєш? А бізнес-рішення насправді десь одні ті саме. До чого колупатися, за чим слідкувати, і все в цей бік. Ну так. Ну, це, і... до речі, це цікаво. А інтуїт в себе внутрішньо визнав, що вони як забудовують міста, вартість комунікації розраховується як шлях, вартість шляху. Розбудова кодової бази – це як розбудова міста з певною вартістю підтримки. Тобто, якщо ти такий кажеш, я хочу тут ще 500 000 стрічок коду принести, вони такі, ну дивися, мейнтенанс кожної стрічки коду коштує певну вартість. Давай, як ти це будеш загортати, як це буде далі муватись, що з цим буде відбуватися. І вони це розраховують як, от ти плануєш місто, та ти плануєш, скільки туди коштує дотягнути комунікації, яка забудова там очікується, яка площа, скільки це додасть до бюджету підтримки міста, а що робити з логістикою, як туди заїхати, виїхати, повернутися, оце все. І вони отак свою кодову базу, ці всі декілька соцсервісів, прораховують от саме як планування міста. І вони навіть взяли більшість термінології з містопланування. Ну, кажуть, досить непогано працює, при тому, що в них кодова база започаткована майже 25 років тому і більш-менш нормально працює досі. Прикинь, стати CTO за гречку. Короче, судя по вашим разговорам, сам лучше менеджер-архитектором будет человек, который пришел в менеджмент и строительство. Чтоб крив матом пиздев лопатой? Ну, я думаю, лишним не будет, но шарит хорошо, так сказать, в строительстве, сможет, так сказать, построить. А был какой-то пример, где-то была статья, где чувак рассказывал про вот эти вот транзишены там, да, которые в IT там, в IT-шниках. И говорит, что очень успешный был менеджер, который как раз пришел из этой, так сказать, сферы. Там, если поищу, в принципе, закину в чатик. Там очень забавно. Это про решение так далее. Человек хорошо понимал в стоимости... Ну, блин, я детали уже не вспомню. Вообще, надо поискать, где-то в закладках точно есть. Она такая еще с юморцой была. Вот. Ну, про Феникс же про це. Да, и цей... До проєкту Феникс, ну, по-перше, всі, да, там, я пам'ятаю, скількись років тому всі про Тойоту розповідали, як там класно пейплайн побудований. Потім є книга The Goal про якраз оцей от project management, яку теж там, типу, як там біблія project manager і так далі, яка була написана щось там, типу, 80-ті роки чуваком, який вивчав, як працюють металургічні комбінати в Німеччині. Тому, ну, воно все... Все подібне в якомусь сенсі. Тобто це не те, що ми тут робимо якусь взагалі out of this world штуку. Тому так, якісь такі аналогії, ну і не завжди аналогія, якісь підходи, які вже давно були там в містобудуванні, пройдені в індустрії, ну, індустрія, маю на увазі, да, там автобудування, металургія і так далі, і можна їх активно юзати, тому що, ну, багато індустрій там. Ну, люди, перше місто, коли було 6 тисяч років тому побудоване, там перші автомобілі на початку 20-го століття були побудовані. Тобто багато цих процесів вже насправді відпрацьовано. Просто треба, ну, якось вміти їх адаптувати. От. Какое-то легке мовчання. Всі пішли скачувати City Skylines. Там якась друга серія вийшла. Або Майнкрафт. Ну, а як ви поділяєте архітекторів по стилях? Бо архітектор загальний, архітектор аплікухи, інфраструктури. Це ж можуть бути різні люди, і часто це мають бути різні люди. В кого то як робиться? Ну, от у нас, ти ще казав, що у нас немає як такого тайтлу архітектор. Відповідно,
з архітектурою займаються. Ну так, займають. Треба сказати самолі, тому що, наприклад, скажімо, лід DevOps може відповідати за архітектуру інфри або солюшені. Так що от. Так, то, ну я ж кажу, що в нас цим займаються дві штуки. В нас є principal інженери, які, якби, це якраз їхня роль, да, слідкувати. І причому principal інженери в різних сферах, скажімо так. Тобто є, наприклад, principal інженери в платформі, які більше про те, окей, як ми інфраструктуру будуємо, там, як ми, скільки нам треба акаунтів, що ми там деплоїмо, як ми деплоїмо, як ми їх коннектимо один до одного і так далі. Або там, як ми робимо пайплайни, які ми, ну, як ми деліверимо софтвер і так далі, і так далі. І так само є principal інженери в розробці, які вже про те, що, а тут ми використовуємо такі бібліотеки, а тут такі бібліотеки, а тут таку версію Spring Boot, а тут не таку, а які ми будемо, ну, от більше про саме про аплікухи. Ну, і, звичайно, якщо ми говоримо про мікросервіси, то багато саме архітектури самих, ну, самих оцих, да, там, сервісів цих аплікацій лежить, ну, фактично на команди, ну, на лідах. Але, знову ж таки, те, що є ці люди, і в них, якби, це їхня сфера, це не означає, що вони єдині, хто може це робити. І більш того, я впевнений в тому, що такий більш егалітарний підхід, він працює краще. Тобто не коли я лід, я тобі кажу, що робити, все. А коли ви там збираєтесь командою і домовляєтесь, окей, нам потрібно щось побудувати. Ну, добре, можливо, там на яка мова це стандартизовано може бути в компанії. Тобто, може, в компанії буде сказати, так, ми всі там пишемо на Java, наприклад. Але там якісь середи, там, як ми побудуємо інтерфейси, чи будемо ми, я не знаю, як ми будемо досягати reliability, отакі якісь штуки можуть бути винесені на скоп команди, і тоді, відповідно, за архітектуру цього застосунку відповідає команда, яка його потім овнить. Плюс-мінус якось так. А як ви вважаєте, скільки треба платити архітектору? Як його роботу оцінити в порівнянні з іншими в компанії? Скільки прийшлось переділувати після нього? От і все. Гарна метрика. Ну, це ти знаєш вже... Не порахуєш його зарплату, це от скільки від нього шкоди було, це вже не його інкам, це наслідки. Ти ж не будеш йому це штрафом виписувати. Ну як це ти пропишеш в договорі? До речі, коли я читав Талеба, його антифреджеліті, то там він казав, що це одна з більших проблем в світі, що менеджерів не наказують відчитанням зарплати, а в найкращому випадку вони лишаться бонусів, але ніколи вони не будуть свою зарплату віддавати за те, що вони зробили неправильні рішення. Дивись, два моменти. По-перше, якщо ми говоримо про контрактників, то іноді буває в контрактах прописані якісь штрафні санкції. Зазвичай вони більше про якісь, да, там, неустойки по строках і так далі. Тому що, знову ж таки, скільки потрібно перероблювати, це дуже таке слизьке питання, тому що будь-яка архітектура, будь-яка інфраструктура, будь-який код, він еволюціонує, і в якийсь момент, ну, тобто в нього є оцей, да, нормальний лайфсайкл, і в кінці лайфсайкла цей код має бути задеприкейчений. І тому це, якщо була побудована якась система, і потім ця систему переробили, там, я не знаю, через 3, через 5 років, це не означає, що це не завжди значить, що ця система була хрінова. Вона могла всі ці 5 років відпрацьовувати те, для чого вона була зроблена, там, на 100-120%, просто вже, там, я не знаю, людство пішло далі, наприклад. Чи значить, що всі, хто до появи Kubernetes крутили свої сервіси на віртуалках, були неправі? Ну, ні, тому що, ну, от, таке було життя. Давай я більш конкретизую. У ваших випадках, коли ви стикалися з архітекторами, чи вважали ви, що вони відпрацьовують свої гроші? Чи то вони там намагаються дотендувати? А потім я після того відповіду внесу смуту далі. Ну, просто, извините, що перебив. Да, давай, про гроші. Я просто ще про гроші хотів сказати. Такий момент. Не тільки про архітекторів, а, в принципі, про будь-яку позицію. Є дуже класна стаття цього Гергій Орош, це чувак, який цей прагматик-інженір блог веде.
І він якраз вистрілив дуже давно зі статтею, яка називається «Тримодальна що-то там зарплат», «Структура зарплат» чи щось таке. І про що там тезисно? Що зарплата більше залежна від того, в якій компанії ви працюєте, ніж від того, який, на якому тайтлі ви працюєте. Тобто, умовно, сферичний софтвер-інженір в вакуумі, чи просто інженір в вакуумі, може працювати і віддаватись там на, не знаю, на 120%, там давати класний результат і так далі, і він може працювати в якомусь, я не знаю, там державному підприємстві або в такому більш класичному підприємстві і отримувати, не знаю, в 3 рази менше, ніж умовний чайка-інженер, який там що-то накодив і побіг в глобальному корпораті. Тому мені здається, що не завжди, ну, тобто, таке питання, на мою думку, є сенс всередині компанії, але якщо ми кажемо в загальному, ну, по больниці, як то кажуть, тоді... Немає універсальної кореляції. Так, так, так. Ну, у вас же був досвід якийсь, ви ж бачили архітекторів. Але ще бачили ми їхні пейсліпи, розумієш? Ну, наприклад, ну, в мене в компанії немає відкритих вилок зарплат. І я насправді, ну, не знаю багато компаній з відкритими вилками зарплат. Можна пару слів. Може на Glassdoor подивитися. Так-то. Да. Я приймав участь в автоматизації великого підприємства машинобудівного. Ми впроваджували SAP. Рівня архітектора знайшли взагалі по ринку, по всьому, тільки 2 людини. Одна людина щось там відмовлялась, інша єль-єль захотіла. Зарплати архітекторів ніколи не озвучують, якщо це проєктна робота. Ну, підпроєктна робота, я розумію, це є початок, є кінець, і все. От. Якщо це продукт, то це трошки інша тема. Так от, архітектор повинен був не тільки знати софт, який ми впроваджували, да? Він повинен був знати ще й всі бізнес-процеси підприємства і взагалі галузь, яку автоматизував. Тому вартість архітектора, ну, я не знаю, як, звичайні архітектори, ті, які будують, да, будинки, там, мости, хмарочоси і так далі, вони доволі такі багаті люди. І софтвер-архітектори, мабуть, також повинні мати досить, ну, великі зарплати, якщо ми кажемо там про серйозні системи. І, ну, я думаю, що є декілька категорій, мабуть, архітекторів. Є чисто архітектори якихось програмних рішень, є архітектори, от як тут мені сподобалось, як сказали, є там архітектори інфраструктури. Я думаю, що це, ну, досить різна має бути підготовка і все, але матеріали, з допомогою якого там готувати якісь документацію і взагалі підходи, вони плюс-мінус повинні бути однакові. Якось так. Дякую. Я хотів внести смуту в тому плані, що когда-то дуже давно я участвував в одному мероприятии, в общем, і по жеребьовке, там нам попалась ну, з колегою, там, менеджером, архітектором, я вже не пам'ятаю, там його тайтл був, какой. Тема попалась такая: кто лучше залидит проект, типа DevOps или архитектор? Тема, конечно, очень такая кринжовая, и типа, ну, деваться было некуда, да? И вот, в принципе, я вот там выступал от имени DevOps'ов, типа, и, ну, так вот, со своей колокольни я вижу, что большинство архитекторов, да, это я слышал сейчас, что говорили, даже в компании нет такого должности, да, как архитектор. То есть это такая размытая для меня вот понятие было, да. И как вот человек, допустим, не имеющий, допустим, понятия, глубокого понимания там всех тонкостей, да, которые там есть в софте, там в облаках, во всем остальном, как он может сказать? То есть нарисовал человек диаграмму, нарисовал, как они будут между собой связаны. Но как он может, допустим, не имея этого опыта, сказать точностью, да, что так оно сможет работать или не сможет. То есть с точки зрения как бы моего личного, то есть такие люди, как бы они лишние. То есть такие процессы, вот как архитектор должен делать, мне кажется, должны выполнять лиды команд.
Да, то есть и между собой договариваться там о контрактах, о всем остальном, и как это все связывать. Просто один человек, как бы, он может нарисовать, но эта схема, мне кажется, всегда претерпевает такое значительное изменение, что эта должность архитектора настолько размытая и неясная, что ее просто нигде нет. Прав я или нет, мне просто интересно ваше мнение. Я считаю, что они не нужны, таковые такие должности. Дивись, архітектор, він же ж не просто малює діаграмку, ну, якщо ми кажемо про нормальних архітекторів, а не про щось і якось. Чого я надихнувся цією темою, бо подивився той відос. А в тому відосі, ну, принаймні зі слів того чувака, він робить прикольні штуки. Бо він не просто прийшов і намалював діаграму, а він декілька місяців або тижнів, там, наприклад, вивчає контекст, в якому працює компанія, вивчає бізнес-задачі, бізнес-цілі, ризики, які готова приймати на себе компанія, які ризики готовий приймати бізнес, які метрики, на які вони орієнтуються. Якщо цих метрик немає, то які метрики треба створити, щоб вимірювати ось ці, от те, що вони хочуть досягнути. І потім на базі всього цього будується і діаграмка, і описується контекст, і описується ступінь ризиків, які можуть бути, і на що вони будуть впливати. І потім вже з цією існуючою документацією йде робота з самою командою, щоб вони розуміли це рішення, яке зробив архітект, і змогли потім його заімплементувати. І ось такі архітекти, це прикольно, бо вони приходять зі сторони, дивляться свіжим оком і знаходять помилки там, де ви їх не знайшли. Бо це щось десь я чув, що автор, який створив проблему, не може її побачити. І тобто потрібен якась людина, яка цю проблему побачить і зробить так, щоб ти зміг її вирішити і не наступити на граблі. І багатьох в компаніях роль архітектора, роль, бо тут відокремлювали роль та посаду, її виконує CTO. Ну, це так, як я бачу це в різних компаніях, ну, не галерних, так? На галерах є окремі архітектори, там їх є своя специфіка, але в інших компаніях, ну, якщо вона не розміру Intuit, то це зазвичай CTO. Це погана практика, якщо саме CTO є архітектором. Він буде брати на себе взагалі всі ролі, і архітектор – це не одна роль, як я вже казав. Як на мене, якщо CTO є архітектом, то це або щось дуже маленьке, людей там до 10, ну може до 20, принаймні технічної команди, або тут рукується щось не то. Інтересно, раз уж про розмір заговорили, можна ворватися. Такий має бути рейшо, середньопотолочний там. Например, 5 девелоперов в команду, там, не знаю, 2 сеньора. Сколько архитекторов нужно на 100 человек R&D? Или не архитекторов, скажем по-другому, принципалов или кого-то такого уровня, которые между командами бегают. Возвращаемся до того, что архитекторы в нас еще могут быть на хай-левеле, а могут быть на меньших, типа архитектор-сервис. У меня просто уточнение. R&D чого? Ну, програмісти ж є, а є там, не знаю, фінансисти. Ми ж про програмістів говоримо. Вроді би. Моя думка, що архітектор – це береться під проєкт, під конкретний, і це людина зі сторони. Просто компанії – це дуже дорого його наймати і тримати в штаті. Я вважаю, що кожна людина має право бути архітектором свого щастя, в сенсі, що не потрібно замикати оцю функцію на комусь особливому, на якійсь людині. Очевидно, що у різних людей є різні, ну, по-перше, різний досвід, різна кількість років індустрії, різні скіли і так далі. Але кожен може побути архітектором, да, якоїсь невеликої, ну, або великої, це вже коли як штуки. А з точки зору там скільки принципів і так далі, з того, що я, знову ж таки, це мій власний досвід, з того, що я бачив, основна задача такого роду інженерів в тому, щоб узгоджувати роботу багатьох команд. Відповідно, це навіть не про те, скільки у вас людей, а про те, скільки у вас команд.
щоб у вас не було, да, такого цього лебедя, раку, щуки, що кожен тягне кудись до себе, там ці пріоріті ніяк не узгоджені, кожен щось своє робить і так далі. І відповідно, чим більше у вас команд, тим більше вам потрібно от таких от cross-team interactions. Бо якщо у вас одна команда, ну, та й такої. Юра, я тут не певен, що ти про архітекторів ще. Тут про принца відповів так, про який, знаєш, вже лідершіп, менеджмент, але от... Ну так, який... так, бо я ж кажу про це. Архітектор саме, знаєш? Ну, тобто архітектор – це людина, яка відповідає за дизайн, яка має бачення, ну, типу такий, product owner, дизайн, я б це назвав, скорше, знаєш, от, дизайн owner. Так, я тебе розумію. Я просто про те, що, ну, я ще теж казав, що я ніколи, ну, не бачив, от, як, от саме, знаєш, от, що прийшла людина з тайтлом архітектор, і займався чисто цим. Це завжди був якийсь там, наприклад, principal engineer, ну, умовно, або там лід, і так далі. Так. Архітектура так, була одна з допуском, що він ще відповідальний за архітектуру, так. А, тобто, ну, не те, що прямо відповідальний, а це була як одна з функцій, да, що також було, очікувалося, що ця людина буде овнити або якийсь кусок, ну, зазвичай була система сама ж велика, тобто якусь підсистему, да, там овнити якийсь кусочок, і там, ну, умовно, малювати, як ця система буде розвиватись надалі. Але це була як частина цієї ролі. Тобто це не було, що от, там, я не знаю, умовно, сьогодні от ми робимо міграцію, приходить архітект, іде розмовляти з бізнесом, розмовляти з стейкхолдерами, виясняти всі там функціональні, нефункціональні вимоги, малювати там діаграми і так далі, а потім казати, ну, все, моя задача зроблена, наступного разу вам треба буде щось таке робити, кличте, а я пішов там, не знаю, кататись на лижах. От тут такого я не бачив. Мені кажется, на большие команды, на большое число команд и всего остального надо несколько человек на эту роль, потому что один не может держать все в голове. Плюс очень понравилось, да, насчет того, что человек, совершивший ошибку, ее не увидит. Поэтому надо два мнения и либо ты. Чем больше число людей, мне кажется, тем больше людей, которые будут заниматься архитектурой. Потому что я как раз и вижу, что у нас в компании как раз с этим сейчас и проблема, потому что один человек сейчас уже не может удержать это все в голове, и у нас там куча нестыковок получается, неприятных, из-за которых приходится много чего переделать. Хотя есть архитектура, есть типа нарисованная блок-схема, условно говоря, но дьявол таится, как всегда, в деталях. Так, кличте архітекторів з крос-напрямків, щоб хтось дабл-чекав бачення з іншого боку. Мені здається, що критерії успіху всієї цієї лабуди – це бабки, так? Ну, всі ж компанії ради бабок працюють. Просто можна рахувати якусь метрику, ну, типа, наприклад, там, твій бізнес заробляє мільярд баксів, і в тебе там тисяча людей. Це там, скільки там, 100 тисяч на людину на рік. І це нормальна метрика, і просто брати і дивитися на безпартіси, і робити так, як роблять добре, як погано робить, не робити. Зараз, знаєш, всі, хто працюють в компаніях, які живуть на венчур-капіталістські гроші, просто такі вийшли. Я кажу не про прибуток, а про ревеню. Знаєш, от, але є така штука, що ми вже трохи теж це зачіпали, про цей перерахунок гроші, що часто буває дуже складно перерахувати в якусь, не обов'язково, в якусь єдину метрику. Можете називати це грошима, я не знаю, попугаями, сторіпойнтами, неважливо. Тому що як тільки з'являються якісь ще додаткові коефіцієнти, додаткові чинники, які впливають на цю метрику, на цю універсальну якусь метрику, стає набагато важче. Тобто вона так трохи розмивається. З грошима, да, от як Віктор наводив приклад з поляками, про те, що ми там можемо сказати, окей, це буде коштувати там X доларів, а потім такі, а ні, а от в Малайзії це буде коштувати X поділене 4. Ну, не знаю. А може я просто не бачив класного прикладу такого перерахунку в універсальну одиницю?
Є тут ще такий баг або фіча, що люди ж адаптуються, тобто зверху їм спустять метрику і кажуть, там у вас там zero bug policy, або там якийсь там, скільки ваш юніт заробляє для бізнесу. І вони так тихонечко свої дашборди подлагодять і будуть заробляти, типу, скільки треба, щоб лишатися на своєму місці. Я точно знаю, що в великих компаніях навіть є таке ділення, що, наприклад, твій юніт для бізнесу заробляє там стільки-то. І це є один із KPI. Я не знаю, погано це чи добре, але, ну, типа, буває таке. Ну, то вже, мабуть, погані метрики обрали, якщо ти можеш їх підкоригувати. А якщо ти їх коригуєш і дійсно компанія більше заробляє, то, мабуть, все добре. На галері можу так міряти, так? Один аккаунт дає там X, інший аккаунт 2X, наприклад. Сервісна компанія. Я там скинув Вікіпедію статтю про так званий Goodhart's Law, закон Гудхарта, який звучить як коли метрика стає ціллю, вона перестає бути хорошою метрикою. Ну і взагалі, коротше, цей чувак, він економіст, і там під цією фразою, яка там під цією фразою купа економічної теорії, якщо кому хочеться, можна потім по тим посиланням Вікіпедії походити. От. Ну і взагалі, насправді, це так цікаво, що у багатьох таких от хвацьких фраз під капотом купа наукових ступенів захищених. Дивіться, насправді, оця мова там про які метрики, це якраз там, наприклад, ото про що Google говорить, коли там SRE, що в тебе є дві команди, в однієї команди, наприклад, бюджет помилок, а в другої команди купа заделірваних фіч і бюджет теж помилок, яка вони там між собою аланяться. І між собою якраз через ці метрики є комунікація. Тобто які важливі метрики для конкретної команди чи бізнесу, юніту. І тут вже і пляшуть. І якщо в тебе, наприклад, правильно обрана метрика, нехай не знаю, там, прибуток чи ревеню, або комбінація, зазвичай це потрібна якась комбінація метрик, то в тебе тоді воно нормально працює. Наприклад, для стартапу на етапі зростання в тебе є метрика, скільки ти спалюєш грошей і наскільки ти зростаєш. Якщо ти одночасно в рамках доданих лімітів втримуєш втрати по грошам і зростаєш достатньо, то все зашибісь. І якраз мета, щоб твій бізнес або твоя команда адаптувалися, щоб цю метрику досягати найкращим шляхом. Те саме стосується, наприклад, платформ команди. Тобто у нас платформ команди, метрика – це як швидко ми даємо звіти стосовно, що в нас в розробці, як швидко velocity коду, тобто як швидко код, який розробник тільки написав, і як швидко воно доїжджає і, ну, до проду, і як швидко часто прод падає. Тобто, відповідно, наскільки наша та верифікація коду, який йде в прод, щось там десь пропускає, ламає. Тобто, наприклад, якщо прод не падає, а ми швидкість прискорили, то зашибісь, то ми все робимо правильно. І якщо Віктор, я правильно як ви міряєте ці штуки? Які саме? Ну, там, скільки ось delivery займається, CI pipeline якось репортить? Так. Тобто, з моменту, коли в нас з'явився pull request, і до моменту, як швидко цей pull request доїхав до проду. Це типа Dora Metrics чого-то. Так. От Dora це насправді гарний примірник, що потрібно для от опцій. Угу. Ну, да. Єдине, що в нас нема нормального механізму вимірювати, як швидко ми то фіксуємо, бо в нас, чесно кажучи, нема нормального моніторингу. Тобто в нас є моніторинг, як завжди, там інфраструктурний, ну там CPU-шечки, там ексепшени, ця фігня. Але це не означає, що десь там щось там не поламалося. От наявний примірник нещодавно було. Розробники молодці. У нас там є така потроху міграція з SQS на Kafka. І вони там в одному з сервісів прибрали одну з черг, замінили її на Kafka Topic, там консюмер зробили, таке все, зашибісь. Можна SQS Consumer Deprecate. А те, що там ще декілька черг є, вони забули. І воно там релізнулось, деприкейтнулось,
І нічого не впало, все зашибісь, тільки між двома сервісами зникла інтеграція. І ми там вже в Alert'і таке щось у нас там почали пухнути в одну із черг кількість івентів незапроцесених. Ну, ми там ескалювали, вони такі, та ні, там ніяких там тікетів нема, все зашибісь, бек-офіс працює, фронт-офіс працює, все класно. Потім вже там інвестігейшн, я вже зробив, що щось ненормально. Такий вже продакт, там пише, хлопці, от у нас зникла інтеграція між такими сервісами. Це так задумано, він такий, ой, бля. І побіг фіксати. Ну, на все про все тиждень. І от таким чином ми приходимо до того, що от там 4 Dora метрики, ми нормально вимірюємо і слідкуємо тільки за 3. А мали б за 4, ну от next year будемо фіксати. А на базі чого ви це зробили? Тобто, допустим, у мене стоїть приблизно така ж задача, але я бачу її як якийсь уніфіцірований пайплайн, да, в якому можна буде одразу забирати ці всі метрики. Тобто я маю GitLab, да, я не маю Ultimate версії на даний момент. І от у мене, типа, з цим тепер все складно. От, технической реализации, хотя бы в общих чертах можешь поделиться, как вы это все высчитываете? Ну, какой, и правильный ли подход, вот как я сказал, сделать какую-то унифицированную CI-ку, которую должны все команды в итоге закоммитить себе хотя бы на каких-то этапах, чтобы мы могли это все считать дальше. Чую тата девчонки. Двое у меня, и вот они не ладят сейчас. Так. Вогонь. А дивись, от прямо зараз в нас це зроблено на костелях синій зеленті і скотчем. Тобто у нас є CircleCI, в якого є API-шка. Ця API-шка трекає, коли в нас там з'являються pull-реквести, білди і коміти. І ми фактично можемо через цю API-шку відтрейсити момент, звідки воно, коли воно збілдалось, коли воно затестилось, коли воно пішло в прод. І є скриптик, який біжить, рахує всі там джобки, коміти за місяць і вираховує цей час, скільки воно зайняло, а звідти то звідти. Плюс до того є другий скриптик, який біжить в джиру, і він рахує час з моменту, як в нас з'явилася перший піч, ну, коли ми фактично відкрили спринт і почали працювати над якоюсь бізнес-проблемою, і до останнього коміту, останньої закритої таски в джирі. І от ми порівнюємо це на рівні, скільки часу це займає в інфраструктурі, і скільки це займає часу як процес взагалі. З моменту, як ми узгодили, що ми щось робимо, до моменту, як ми то зробили, закрили останню таску, яка відноситься до специфічного епіку. А джира сама метрику цю не робить? Це треба CircleCI для цього прикручувати? Ну, дивись, теоретично ми в Jira репортимо ці коміти, деплої, але, наприклад, в нас нема скрізної кореляції саме в Jira між комітами та деплоями. Коміти окремо, деплої окремо. Тобто нам потрібно це робити зараз через CircleCI. Це, я ж кажу, це костелі. По-правильному, ми зараз шукаємо систему, яка б це нормально все інтегрувала. І, наприклад, в Atlas є комбінація така, Atlas та Compass. Та, які ці речі якраз збирають все разом. І, в принципі, якщо ми пофіксаємо репортінг деплоїв в Jira, тобто все буде добре, Jira стане source of true, тоді ми беремо цей Atlassian Atlas, плюс прикручуємо до нього компас, і воно там все це нам нормально рахує. Плюс схожі Dora метрики є в платформ по типу Snyk, який, перш за все, був як для безпеки, створений, але вони там наворочують зараз навколо цей всякий менеджмент, там Dora Monitoring. І є ще Lacework, який теж намагається, теж почали вони як security, але вони там зараз розширяють його теж там в напрямках там вимірювати оці всі речі. Тобто ми дивимося, як це зробити, яку таку знайти платформу, яка б це інтегрувала ці речі. Тобто, якщо хтось щось знає, щось схоже, ми будемо дуже вдячні подивитись, поклацати. Що можете запропонувати? У мене ще вопрос, тоді логічно відсюди виходить, це культура процесу внутрі компанії. Тобто, наскільки багато у вас команд, тому що ну, у нас їх дуже багато.
То есть компания настолько подроблена, и вот процессы внутри каждого стрима, этого условного, да, они могут отличаться. Вот у меня тоже из этого как раз возникает вот это вот состояние паники, потому что я представляю, что если придется идти к ним, то эта задача вечная становится. Вот. Короче, вопрос, большая или маленькая количество людей, да, и команд в этом всем завязано. То есть, получается, у вас один процесс релиза, то есть у вас все как центр всей информации становится жира, да? То есть если вы так в итоге хотите сделать, то есть, чтобы жира стала источником... Да. Ну, кстати, это тоже может быть неплохой идеей. Потому что, ну, GitLab GitLab'ом, да, но как там все это сделано, конечно, тоже, скорее всего, не зайдет, потому что, опять же, процессы и вот эта информация, они будут, скорее всего, разные. Одни команды репортят жиру, есть у них там, допустим, вся и как-то механизм, когда они, типа, при деплое пишут, что там деплой, такая там задача и все остальное. Ну, там интеграция, в принципе, есть между GitLab и жирой, и она ну, так рапортует туда о коммитах и всем остальном. Ну, кстати, интересная идея, тоже в эту сторону посмотрю. Спасибо. Тобі потрібно зробити якийсь стандарт. І ти можеш цей стандарт зробити в одній команді, показати, mm-hmm. як там ваше волосся стало гнучкими шайні, і після цього вже продавати це наступним командам. Якщо просто це там сподобається історія... менеджеру, який... Менеджер... Слухай, твоя задача це зробити і сказати, гляньте, як я класно зробив. Ми зробили в одній команді, всі хеппі. Далі вже менеджер цієї команди покаже вище. Гляньте, в мене великий класний репорт, він динамічний, автоматичний, і не потрібно витрачати два дні людини, яка щоб це все порахувала. Так. І далі він вже покаже це вище, і якщо компанія адекватна, то вони швиденько дуже підуть, ух, офігенно. Ну, а якщо компанія неадекватна, ну що ти зробиш? Ну, тут, ні, тут таких рішень масу вже зроблено. Напишеш в резюме, що зробив? Офігенний, класний дашборд. Ну, в принципі, как бы здравое зерно есть, да, показать один. Ну, у меня просто таких историй успеха масса, когда мы что-то сделали хорошо с одной командой, но, так сказать, другие команды это не подхватили. И, ну, это, в принципе, сейчас данная задача должна быть выполнена типа на всю компанию. Это большая задача, которая уже там, грубо говоря, стоит в целях и все остальное. И, типа, начав ее анализировать, я пришел в ужас, потому что вариантов решений как таковых примеров нет, да, то есть мы же всегда отталкиваемся от примеров, да, как кто делает. И какой-то вот экспертизы никто особо, в принципе, в интернетах не делает. Только на уровне какой-то теории, да, что такое DORA, там, про 4 эти метрики, DF, LT, там, CFR, еще там что-то. Типа, будьте здоровы. А техническая сторона этого вопроса, она остается типа загадкой реализации. Ну, тут понятное дело, что включены процессы, да, плюс софт, который, так сказать, с которого можно забрать эту информацию. Вот, но, да, большое спасибо за жиру. Это, кстати, очень неплохо. Это легче, чем идти сейчас переделать деплой или кому-то что-то впиливать сильно и под что-то подстраиваться. Я знаю, что люди этого страшно любят. Начали про архітекторів, закінчили Тора метриками. Так, коли увірвався, вже не розумів, чи то про архітектуру йде, чи про що. Тому що Юра розповідав, здається, щось, яке де в них на роботу йти, або не Юра, а Віталік. І я так в сенсі, а що в нас за заголовок сьогодні? Це не бага фіча, це ж фіча говорила. Як дискусія натурально йде, то да, воно йде. Тема розмита і розговори. Та, зрозуміло. Я про те, що воно, знаєш, з самого початку так неслося більше в той бік. Ну, слухай, насправді, от з цією темою, ну, як з цією темою, не з темою дорометрика, а повертаючись до архітектури, то було б прикольно дійсно зловити якогось архітектора і розпитати. Але, ну, на жаль, не зловили. От, але якщо в когось є якийсь знайомий архітектор, ну, та тим більше от якась людина, яку там десь в чатику писали, да, що коли там вже про серйозних архітекторів говорять, то це вже про репутацію. Ну, саме не просто когось взяти там в LinkedIn, забити в кого тайтл архітект, а якщо в когось є хтось такий знайомий, то було б, може, цікаво теж затягнути на говорилку та й порозпитати більш докладно.
Юр, якщо в тебе є можливість сформувати внятно, що ми хочемо від тих архітектів, чи про що з ними поговорити, ти це напиши, ми це форвардимо. Бо, ну, не знаю, в мене там, наприклад, півсотні архітектів з софтсерву є, ми разом працювали. Може, хтось з них буде зацікавлений витратити свою годину і до нас донести, як воно там працює. Але переважно більшість часу архітекти переводять навіть не на Discovery, що відбувається, а на комунікаціях і торгах з бізнесом, що вони хочуть, що реально, що нереально. Ну, це мені здається такий sales же більше, да? Як це в Амазоні, оці от як technical account. Ні, ну дивись, це не тільки пресейл архітекти, це в принципі, ну дивись, от в тебе є solution. Архітектор, як ти знаєш, там прописав там ризики, прописав це все, і далі він має бізнесу донести, хлопці, щоб воно мало там 3 дев'ятки, це буде коштувати стільки, 4 дев'ятки стільки, 5 дев'яток стільки. Базуючись на аналізу вашої там бізнес-проблеми, вам достатньо 2 дев'ятки і просто вішати там процес, що воно буде в даунтаймі по вихідних, так, наприклад. І далі починається... Ну, про ту класичну софтверну архітектуру, про яку було, ну, почалось бути модно розмовляти десь там 2007-2009, коли почали вчити програмістів рахувати, як, скажи мені, з якою швидкістю працює RAM, жорсткий нетворк. Ну, воно і далі все актуально, тільки вони ще почали клауди рахувати. І це тільки один з напрямків архітектури. Уяви собі, програмісти рахували це до 2007 року. Бо якось там сідали на Луну, якось будувався той інтернет. Так, то інженери рахували, розумієш? То були ті програмісти, що були перш за все інженерами. Тоді тих програмістів, на яких ми тут зараз фиркаємо, ще не було. Так, амон. Це окрема філософська тема, і якщо я почну за нею, то тут буде дуже багато мату. Ні, ну якимось чином людина написала книжку про Марсіанина, там де він каже, що він це інженер НАСА, а по факту він ним не був. Тому, я думаю, завжди були люди, які видумували собі якісь такі, типу, лейби, а по факту нічого не робили. Є така різниця між софтвер-інженіром і софтвер-девелопером, про яку чомусь багато хто забуває. Софтвер-інженер – це той, хто розробляє новий тулінг, тобто мови, рантайми, там, купу фігні саме для бібліотеки якийсь там, ядро пише системне. А є софтвер-девелопер – це той, хто вирішує прикладні задачі наявними інструментами. Тобто він такий, ага, отут є така ліба, отут є готова кавка, отут ми прикручуємо готовий реакт і погнали херачити якісь прикладні задачі вирішувати. І от те, що ви кажете про там гавнокоди, бла-бла-бла, швиденько, хуяк-хуяк, фічі, це на 99% про девелоперів, які вирішують прикладні задачі. В них стоїть задача швиденько щось заделіверити бізнесу. Друга частина – це інженери. От вони там сидять і видумують якісь там алгоритми, ліби, все. Не потрібно це плутати. Ми ще до них додамо окремо кодерів, окремо програмістів і ще якусь срань. Це те, що знаєш, на жаль, ми живемо в тому дурдомі, коли кількість ентітіс дуже розмилася і воно все мішається, перемішується, тому і плутають. В мене окремо горить з багатьох цих топіків, але світ такий бентежний. Можемо зробити цю, як говорилку випускання пару. В нас же ж демократія. Запропонуєш тему, якщо люди проголосують, то будь ласка. Що таке DevOps? Ага. Так. Є тільки одна правильна. Що таке DevOps? Так. Хоча, до речі, я десь бачив недавно, було інтерв'ю з Патріком Дюбуа. Його внезапно запитали, що таке DevOps, і він сказав, що все, що усуває бар'єри між людьми, це DevOps, а все інше – це просто інженіринг. Так що можна посилатись на пана Патріка. На його про інженерів спитають, а то знаєш,
Він же відповів, що таке, сам DevOps, а от хто такий, де в цьому всьому пхати джунів, так я знаю, що я знов починаю. Я насправді на цій мажорній ноті пропоную так трохи звертатись. Ну, як мінімум, я буду вже потроху звертатись. Чи є в когось ще щось про архітектуру? Може, розказати, запитати? Ну, якщо ні, то та, вже після свят спробуємо вицепити когось з архітекторів. Я спробую сформулювати, щоб нам було цікаво послухати. Може, зробимо такий невеличкий проєктик. От. Всім дуже дякую, що сьогодні зібрались. Так, майже перед Різдвом, остання говорилка в цьому році. Я дуже сподіваюся, що я встигну її змонтувати в цьому році. Але якщо не встигну, то вже після свята. Хай відразу після свята і натяг ті сподівання.